Греблі на казенному торці загрожують затопленням Краматорську Слов'янську. Таку інформацію повідомив начальник Донецького управління водних ресурсів Валерій Панков. Чого очікувати без того багатостраждальному Слов'янську? З таким питанням ми звернулися до відділення Донецького управління. Там інформацію коментувати на камеру відмовилися, втім запевнили – загрози немає. Дійсно, три греблі з п'яти потребують ремонту. Натомість їхній стан ніяк не впливає на підтоплення. Останній раз велика вода загрожувала місту в 1964 році. Тоді її рівень в казенному торці через паводок піднявся на 8,5 метрів. Наразі він в межах норми – не більше трьох. Отже, безпеці мешканців Краматорська і Слов'янська нічого не загрожує.